Медичне волонтерство. Одна із київських стоматологій вже не перший рік відправляє на Донбас пересувний кабінет, щоб просто на передовій лікувати бійців. Попит на лінії зіткнення великий. За день медики приймають майже сотню пацієнтів. Більше про це розкажуть мої колеги. Воєнний, який залишив свою сім'ю і приїхав сюди, ми зобов'язані їм допомогти. Це Салім Карамель, іванець, який пов'язав свою долю з Україною. У столиці чоловік створив мережу стоматологічних клінік. Втім, щороку його можна побачити тут, на Донбасі, у пересувному стоматкабінеті. Салім безплатно лікує зуби українським військовим. Я вважаю, що кожен зобов'язан в складні моменти допомогти своїй країні, в якому він живе. Я обязан Україні многому. Україна заслужує, щоб ми підтримали. Приїжджаю кожен рік 3-4 рази, обов'язковий порядок. Перед Новим роком на Пасху приїжджаємо. І кожен рік на свій день народження я приїжджаю відмічати свій день народження з солдатами на зоні фронту. І бувало, що зустрічати свій день народження чоловікові доводилося в найгарячіших місцях фронту – Авдіївка, Зайцеве. Тепер тут, на неспокійному луганському напрямку. Машина оснащена надсучасною технікою, не дешевою. Та здоров'я українських захисників значно цінніше, каже лікар Центру стоматології Інституту імені Богомольця Святослав. Заради таких виїздів він бере відпустку на роботі. У хлопців ускладнений, неускладнений каріс, який потребує лікування, а вони не мають можливості звернутися до стаціонарних, до державних чи воєнних госпіталів у великих центрах, тому ми повинні їм тут оказувати допомогу. Не бояться? Ні, вони нічого не бояться. Ті, хто бояться, ті вдома сидять. Стоїмо, тобто на прийом в очереді, як пломбу зробити. Да. Від усіх, мабуть, подякувати йому потрібно за його справу, за те, що він робить. Звісно, є робота, є багато пацієнтів. Вчора було близько 50 чоловік, сьогодні теж приїхали о 13:00, я їх зустрів, і одразу взялись за роботу. І до крайнього бійця вони працювали. Салім каже, цього разу може надати стоматологічну допомогу 300 бійців. Працюють двома машинами. Є портативні рентген-апарати. Для кожного армійця підготовлений одноразовий набір інструментів. Ми не беремо якісь дешеві, або якісь використовані. Тому кожен набор, тут на ньому написано АТО, і кожен набор, він стерильний, запечатаний. І для хірурга точно так же. У зоні операції об'єднаних сил бригада медиків пробуде ще кілька днів. Прийматимуть пацієнтів до пізнього вечора, доки не використають усі наявні матеріали. З Луганської області Лариса Зубенко, Ігор Левинок, Вадим Ривун, Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер.